Сьогодні депутати Мукачівської міської ради зібралися на позачерговому засіданні. Зумовлене зібрання було тим, що після першої сесії дві фракції подали заяву до суду про те, що не було враховане їх конкретне право на пропорційне представництво в усіх комісіях міської ради. Суд в першій інстанції відмовив нам у задоволенні позовних вимог, але у апеляційній інстанції суд скасував рішення суду першої інстанції і скасував рішення про утворення постійних комісій ради. Суд у своєму висновку зазначив, що Мукачівська міська рада порушила права депутатських фракцій, в тому числі фракції «Рівне Закарпаття», тим, що не включила їх до складу комісії пропорційно до кількості депутатів. Тобто, якщо є 5 комісій, 4 депутати, то в 4 із 5 комісій повинні були бути представлені депутати від фракції «Рівне Закарпаття». Ми подали знову свою пропозицію по включенню наших депутатів до складу постійних комісій. Ну і, власне, сесія відбулася, хоч і з деякими незрозумілими організаційними моментами. На жаль, сам проект рішення ми отримали спочатку за 5 хвилин до самої сесії, а потім, уже після того, як ми відкрили сесію, заспівали гарно гімн, ми отримали новий проект рішення, який відрізнявся від того, який нам був поставлений перед сесією за 5 хвилин. Посилаючись на закон України, депутати звернулися до міського голови щодо питання складу постійних комісій. Звернути тим, що у нас не всі фракції мають 5 депутатів, тому що у нас є 5 депутатських комісій. У нас апріорі неможливо рівне представлення депутатів по всіх депутатських комісіях. Тому міський голова подав пропозицію залишити попередній склад депутатських комісій, внісши лише одну зміну. Перша пропозиція була від мене, останній варіант комісії, який подався, а саме. Фактично в тому стані, який я на даний момент, зі зміною тільки в тому, що пані Олеся Островка приходить в комісію з питання агропромислового комплексу. А спішно? Прошу? Пропозиція просто. Тобто аргументів для такого рішення у Андрія Балоги не було. На цьому питання від депутатів не закінчилось. Особисто для мене дуже дивна ця комісія з питань агропромислового комплексу до відносин в Мукачівській територіальній громаді. Тут аж, здається, 8 або 9 депутатів, ні одного від команди Андрія Балоги. В свою чергу у комісії з питань бюджету та регламенту 5 депутатів. Для мене дуже дивно, чому така непропорційність взагалі у складі комісії. На прохання роз'яснити ситуацію із тим, що у новому складі комісії не дотримано не лише правильного партійного розподілу, а й навіть нерівна кількість представників у кожній із комісій, мер міста нічого не міг відповісти. А в постійній комісії з питань бюджету тільки 5 депутатів. Чому? Така непропорційна. Так сталося непропорційно, бачиш? Ну, це має бути якась причина, не може просто так стати. Не знаю, можливо, так себе для ради комісії склав. Тобто всього було подано 2 пропозиції щодо нового складу комісій, але міський голова вирішив пропозицію від депутатів партії «Рідне Закарпаття» взагалі не подавати на голосування. Я вважаю, ми не ставили на голосування щодо пропозиції, я вважаю, що... Моя пропозиція. Відповідно, на сьогодні день немає сенсу розглядати інші пропозиції, які були подані депутатам. Тож чому міський голова вирішив іти всупереч закону? І чому депутатів, які так само хочуть робити життя для мешканців Мукачева ще кращим та комфортнішим, не допускають ні до яких комісій, окрім тієї, що займається питаннями агропромислового розвитку, незрозуміло. Незрозуміло, чому бояться депутати бачити опозиційних чи неопозиційних депутатів у різних фракціях. Адже якщо всі будуть сидіти і махати головою, що все добре, ти ніколи не почуєш критики, не почуєш іншу точку зору і не будеш знати, де ти помилився. Тому для мене незрозуміла позиція, що якщо є якась більшість у Раді, то одним рішенням можна приймати рішення, які суперечать закону і висновку суду, яке на сьогодні набрало законну силу. Гадаємо, варто замислитись, чому комісія з питань бюджету знаходиться, скажімо так, під пильним контролем мера міста та партія команда Андрія Балоги. І туди можуть потрапити далеко не всі партії, представлені у міській раді. Гадаємо, тут все очевидно.